Всім привіт! З вами знов відеоблогер Боря Легошин, і сьогодні ми вирушимо до сонячної Хорватії. А допоможе мені в цьому мій спеціальний кореспондент і вже майже відомий лего-актор Степан Розумко. Підписуйтеся на наш канал і мандруйте з нами. І не забувайте натиснути лайк, Степан дуже мріє стати відомим. Всім привіт! З вами я, вже майже відомий актор Степа, і я в Хорватії, в місті Церквеніце. Тут просто приголомшливо, і я йду гуляти. Поки Степан вивчає околиці, послухайте декілька цікавих фактів про Хорватію. Країна Хорватія виникла в результаті розпаду країни Югославії. Столиця Хорватії – місто Загреб, а один з найпопулярніших курортів – Золотий мис. Він змінює свої контури в залежності від вітру та течії. До речі, Хорватія – батьківщина краваток, і які тут називають крават. Якщо уважно подивитись на герб Хорватії, то видно, що верхня його частина саме краватки. В Хорватії розташоване найменше місто на землі – містечко Хум, кількість жителів якого всього 23 людини. У хорватському місті Пула є свій колізей, який став прототипом всесвітньо відомого римського колізею. Боря, годі вже цю скукотіщу нудно розповідати. Отже, в Хорватії на вулицях росте інжир, або як його ще називають фіга, та фініки. Море дуже чисте та тепле, а на пляжі багато всяких розваг. Водні горки, батути, дитячі майданчики, а ще, дуже смачне морозиво. Яке завгодно. Всім привіт з Хорватії. Хто куди, а я купатися. А доки Степан там розважається, ми з вами подивимось щось цікавеньке. Майстер-клас про те, як з Лего побудувати хорватський колізей. Шкода, що фіги ще зелені. Піду ще з гірки покатаюся.